Вова, давай! Добре, йде. Асистенте? Розігнався добре, давайте підтримуємо його. Нічого, нічого, це все. Ну що ж, буває, асистенти зараз допомагають по 150 кілограмів. Може, продовжуємо? Бачите, які бувають курйозні моменти? Є ще час, є хвилина часу для тайм-ліміту виконання цієї вправи. Головне, щоб була підтримка глядачів. Адже спортсмени змагаються і стараються для вас.